Я заради цього сьогодні тут. Я прийшов сказати, щоб ви припинили обіймати своїх дітей. Так, ви руйнуєте цю країну. Можна обіймати доньок, навіть потрібно це робити. Дайте їм зрозуміти, що ви гарний чоловік, що вона зможе теж такого знайти. Треба це робити. Але сина іноді можна обійняти. Але кожного третього, четвертого разу треба в'їбати йому. Гаразд, це не боляче, підіймайся. Я не сімейна людина, я в цьому не шарю. Я не з тих, хто розчулюється. Подзвони, коли доїдеш. Це не моє. Перший раз мама мене обійняла, коли я був малий. Другий, коли я з'їхав. Все. Ми обіймалися тільки тому, що знали, що так треба. Ми були як два ожилих паркомати. Майже вдарялися лобами. Це було жахливо. Й**й жах. До сьогодні я іноді їду, згадую про ці обійми. І це так жахливо, що я намагаюсь викричати цей спогад з голови. Їду за кермом такий... Коли я вже був доволі дорослим і багато бачив, як взаємодіють інші родини, я нарешті запитав маму, як так сталося, що ми ніколи не обіймалися. І вона така, я хотіла вас обіймати, коли ви були малими, але я боялася, що через це ви станете геями. Я такий, ти боялася? А вона, ну насправді твій батько. Захищаю його, як завжди. Він сказав, що я неправильно виховую дітей. Вона ніколи нас не обіймала, бо батько сказав, якщо вона буде це робити, ми станемо геями. І маю сказати, що це була одна з тих речей, за які я вдячний батьку. Дайте мені закінчити, перш ніж будете постити кудись. Я буду захищати свого батька, тому що ось як буває. Коли в тебе є діти, наскільки мені відомо, дітей в мене немає. Наскільки я розумію, коли в тебе є діти, як ти вчиняєш? Ти хочеш покращити їх дитинство. Ти залишаєш все те лайно від своїх батьків, що спрацювало, і викидаєш все, що не спрацювало. І мій батя, хоча це і всратий спосіб, але він таким чином намагався покращити наше дитинство. Він ніколи про це не розповідає, як ветеран, який ніколи не розповідає про війну. Я подумав, якщо це була покращена версія його дитинства, то його дитинство, мабуть, було таке. Не міняй йому ці засрані підгузки. Хай сам впорається. Іди гуляй під дощ, засранець. Я сам розберуся, жіночко. Якого біса ти ще тут, піздок? Отже, в нього було десь так. І він опустив це до рівня «Не обіймай його, бо він стане геєм». Ось. Коли в мене буде дитина, можливо, я знижу це до «Він не піде в театральний гурток». Гаразд? Він не піде в театральний гурток, жіночко. Бо я так сказав.